Вітаю вас про підсумки роботи Верховної Ради України цього пленарного тижня і загалом про п'яту сесію, яка завершила свою роботу, говоримо з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм. Я вітаю вас, Андрій Володимирович. Доброго дня. Тож, можемо підсумувати п'яту сесію, роботу п'ятої сесії, згадати частково у 2016 рік, згадати, які рішення все ж таки прийняла Верховна Рада України. Знову ж таки, минулий рік ми прожили з агресією, з втратами на сході України. Чи вважаєте ви про те, що ця Верховна Рада і п'ята сесія, зокрема, багато зробила для того, щоб все-таки закінчити війну, агресію цю на сході України? Бо ви неодноразово згадували про те, що Верховна Рада України – це країна, це парламент воюючої країни. Звичайно, це головне завдання, місія Верховної Ради – забезпечити безпеку нашої країни, фінансування армії. І тому для мене було дуже важливим, що ми змогли вчасно прийняти бюджет, в якому ми збільшили фінансування для української армії, для українських військових. І хочу наголосити, що прийняття бюджету відбувалося фактично по всіх нормах регламенту цього року. Він був вчасно поданий, він був вчасно обговорений, і ми по повній процедурі змогли пройти його обговорення. Очевидно, що прийняття бюджету було найголовнішим рішенням цієї сесії. Хоча в цілому цієї сесії було прийнято 106 законів в цілому. 60 за основу в першому читанні, ратифікації було прийнято 16, і разом дуже інтенсивний і дуже плідна була сесія. Я впевнений, що тематичні дні і тематичні блоки допомогли збільшити ефективність нашої роботи. І хочу відзначити, що цю традицію ми будемо і надалі продовжувати. І були прийняті рішення в самих різних сферах, дуже важливі. Це і дерегуляція, ринок електроенергії. Це, що для мене особливо важливо, це квоти на українські пісні на радіо, це захист української книги. Дуже важливо, що ми продовжили реформу судової системи, прийнявши закон про Вищу раду правосуддя, бо неможливо буде подолати корупцію і забезпечити справедливість, якщо не відбудеться судової реформи. І для мене було дуже важливим, щоб ми продовжили ці реформи, які ми розпочали ще на попередній сесії. І в цілому сесія, на моє глибоке переконання, пройшла успішно, але якщо підсумовувати загалом з політичної точки зору, мені здається, головний ризик, якого ми змогли уникнути, це будь-яких спроб дестабілізації. Без сумніву, в той період величезні кошти вкладались російським агресором для того, щоб дестабілізувати роботу і в самому парламенті, і в Україні. І те, що ми не допустили ніякої стабілізації, що парламент продемонстрував якісну ефективну роботу, є, напевно, головною ознакою роботи цієї сесії. Пане голово, тоді хочеться ще також зачепити, торкнутися і останнього пленарного тижня. Були проблеми з неявкою народних депутатів, але все ж таки парламент зуміг ухвалити і законопроекти транспортні питання, це і законопроекти для захисту безпритульних. Як ви оцінюєте цей тиждень? І все-таки, що робити з явкою, як це покращити? Ну, цей тиждень ще, очевидно, був обумовлений тим, що продовжували свята, водохреща. Багато депутатів поїхали на інаугурацію американського президента. Але тим не менше, ви правильно зазначили, ми прийняли цілий блок питань в транспорті, по транспорту, які дуже важливі, реформаторські. Ми прийняли закон про електронний квиток, на мою думку, надзвичайно прогресивний закон, який допоможе в багатьох наших містах перейти від грошового розрахунку на електронний квиток. І що для мене є особливо важливим, цього тижня ми прийняли постанову про відзначення Дня українського добровольця 14 березня. Я цю постанову зареєстрував ще минулого року, як і вся група самооборони. І для нас було важливим, щоб в Україні був День українського добровольця, тих людей, які прямо з Майдану пішли на фронт, які стали ідеологічною основою української армії. Власне, 14 березня я мав честь з Майдану проважати перші сотні самооборони Майдану, які поїхали в Нові Петрівці. Там був створений батальйон Національної гвардії Кульчицького, зараз загиблого українського героя. І фактично прямо з Майдану сотні самооборони вирушили на дальні барикади, на Дебальцево, до Щастя, до Маріуполя. І добровольчий рух, який виникав по всій Україні в різних містах в березні, він фактично переламав хід цієї війни, ми зупинили агресора, а потім перейшли і в контрнаступ.
Це явище в українській історії, і це явище має бути відзначене уроками для дітей, спогадами про той період. І, власне, в постанові це зазначено, щоб Кабінет міністрів організував необхідні заходи в навчальних закладах, щоб цей день відзначався, щоб усі українські добровольці могли знати, що є їхній день. І для мене цей закон, напевно, цього тижня був особливо важливий. Тобто це така відповідна шана і подяка добровольцям? Звичайно. Це віддання їм честі тим людям, які сьогодні є на передовій, які сьогодні на передовій захищають мир і спокій в нашій країні. Пане спікере, ви цього тижня відвідали військову прокуратуру як свідок у справі щодо ухвалення харківських угод. Які результати і чому саме у цій справі? Адже ще півроку тому ви ходили в прокуратуру як свідок у справі Євромайдану. Мені доводиться часто йти в прокуратуру і по Євромайдану, і по періоду АТО, коли я був секретарем Ради національної безпеки і оборони. А справді цього разу справа про державний злочин і харківські угоди як елемент цього державного злочину. Я весь час відгукуюсь на будь-які звернення прокуратури, і я відразу, як тільки отримав повістку, пішов на допит. І можу вам сказати своє переконання, що це добра справа і правильно поставлений кут зору. Кут зору про те, що те, що відбулося і на Майдані, це вже був результат довготривалої, планомірної операції по підпорядкуванню України Російській Федерації. І цю компанію проводили люди, які перебували на ключових посадах в державі. І фактично справа про державну зраду Януковича, його оточення, на її переконання, є правильним кутом зору, який демонструє, що протягом багатьох років Росія впливала на українське керівництво формальне з тим, щоб зупинити євроінтеграцію України, щоб зупинити євроатлантичну інтеграцію і фактично повернути Україну в такий напівколоніальний стан. Харківські угоди був один з важливих елементів. Я навіть коли давав свідчення, я пригадав такі символічні речі. В той день партія регіонів, комуністична партія була з георгіївськими стрічками, а ми всі були з блакитно-жовтими стрічками. Тобто відбувалося все те, що потім було на Майдані, що потім було в АТО. Там почалась моя війна з агресором. В той день, 27 квітня, я робив все можливе, щоб не допустити ратифікації Харківських угод. І я переконаний, це був важливий елемент тої загальної системної концепції по окупації України. Коли вони збільшили контингент в Криму, без цього їхня військова операція в Криму була б невдалою. І тому я дав свідчення, і тому я сказав слідству, що я готовий надалі співпрацювати. І всі, яку необхідну від мене допомогу, я готовий надавати свідченнями, показами, бо я вважаю, що термін «державна зрада» не має термінів давності. І ця справа повинна йти до суду, і люди, які здійснювали державну зраду щодо України, повинні бути покарані. Пане спікере, ви вірите у те, що справу доведеться довести до кінця? Звичайно, я вірю і сподіваюся, що вдасться цю справу довести до логічного завершення. 22 січня українці і весь український народ відзначатиме День Соборності. Що для вас сьогодні означає соборність? Це дуже важливий день і в плані історичному. 22 січня я брав участь в живому ланцюгу і був одним його організаторів, коли ми, власне, то свято відроджували цю подію. Це неймовірна символічна подія, коли ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка і ОНР підписали акт злуки на Софіївській площі. Це продемонструвало, що прагнення українців до єдності. Незважаючи на те, що Україна була розділена і пошматована між різними імперіями, як тільки появлялась історична можливість, українці об'єднувались і демонстрували, що ми одна нація, один народ і хочемо мати одну державу. Мало хто пам'ятає, рік перед тим, теж 22 січня, в той самий день, був підписаний 4-й універсал Центральної Ради, який проголосив незалежність України. І тому ми маємо символічну дату і річницю проголошення незалежності 4-м універсалом, і День Єдності. Тому той день дуже важливий, дуже символічний для України, особливо сьогодні, коли ми знову ж таки боремося за єдність, коли російський окупант намагається нас роз'єднати, коли російський окупант своїми військами, які війшов в Україну, хоче знов посіяти розбрат між українцями. І в той день ми особливо повинні пам'ятати, що ми єдина,
соборна, самостійна українська держава, і що вдень ми повинні ще раз зробити все можливе і пам'ятати про те, що наш обов'язок і наше завдання – звільнити всі окуповані українські землі і повністю продемонструвати, що Україна є єдина і що ми здатні захистити нашу соборність і нашу суверенність. Дай Боже, щоб нам вдалося зробити це цього року. Я дякую вам за інтерв'ю. Дякую вам. Всього найкращого. До побачення.